гарно оглядати замкнуті порожнини. Як на мене, він симпатичний. Можна і мені поглянути? Будь ласка. А що саме ми шукаємо? Балістичні докази. Схоже, в літаку була стрілянина, але я досі нічого не знайшла. Знаєте, я про вас чув. Ви дівчина, що знається на кулях, так? А ви хлопець, що знається на літаках? Так, у літаку я зорієнтуватися можу. Справді. Тоді що це таке? Байонетне кріплення. Ці болти утримують люк закритим. Це я і так знаю. А що це? Якісь подряпини? Можливо, люк не спрацював? Або хтось хотів, щоб він не спрацював. Визнаний бренд м'якості представляє визнані кінохіти. Для своєї родини я обираю те, що вирощено на нашій землі. Я намагаюсь купувати те, що вироблено в нашій країні і корисно для нашого здоров'я. Давати найкращі